Мої вітання! Це той рецепт хліба, який зможе повторити кожен. Готуємо! Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі я раджу використовувати пресовані. Вода, температура 12-15 за Цельсієм. Дріжджі розчинити в воді. Додаю борошно, я використовую вищого гатунку, пшеничне борошно. Все поєднати інгредієнти. Вимішувати це тісто довго не потрібно, лише зробіть так, щоб не залишалось сухих частинок борошна. Гарненько поєднайте. Цукор в цьому рецепті не потрібен. Залишаю при кімнатній температурі на 30 хвилин. Температура в мене 19 за Цельсієм. Через 30 хвилин тісто трошки збільшилось в об'ємі. Це вода, щоб тісто не перелипало сильно до рук. Сіль. Зараз тільки додаю сіль. За допомогою води я буду вмішувати сіль в тісто хвилини приблизно 2. Ви зараз побачите, як тісто буде змінюватись у вас на очах. Сіль завжди додається в кінці, або в кінці заміса тіста, або як в моєму випадку, так як я не роблю взагалі заміса тіста. Сіль додається через 30, 20, 40 хвилин. Цей процес називається фтоліс. Щоб не заважати борошну з водою об'єднуватися, сіль ми додаємо або в кінці, або через деякий час. Сіль робить свою роботу, збирає тісто докупи. Все. Залишаю його ще на 30 хвилин при кімнатній температурі. Ітого буде 1 година брадіння тіста. І через 30 хвилин воно ще збільшилось в об'ємі, я починаю уже формовку, навіть не предформовку, а формовку. Тут все елементарно в цьому рецепті. Нічого важкого. Не заміса, не формовки, не предформовки, нічого. Раз, два і готово. Борошно обов'язково користуйтесь борошном. Тісто доволі рідке. Але тільки не на поверхню. Бачите, я трошечки додаю борошна для того, щоб не сильно прилипало до рук. Розрівнюю тісто, ще й прибираю зайвий вуглекислий газ, який утворився під час. І тепер збираю його ось так в 2 рази. Зайве борошно прибирайте. Збираю його докупи, буду робити 2 хліба. Розрізаю плюс-мінус навпіл. Можете зробити 4, 3. Пергамент відразу деко, пергамент борошно. І так, не жалкуйте борошна. Підходить, вони будуть в дека, і в цьому деку будуть і випікатися. Ви його поправляйте, як вам, щоб він був гарненький, плюс-мінус. Але він в будь-якому випадку, цей хліб виходить дуже гарним. Один і другий. Бачите, борошно так собі, нормально. Потім краще його прибрати, зайве борошно. Роблю ось такий трюк з пергаменту, щоб він один одному не заважав. Все, залишаю його на 50-60 хвилин при кімнатній температурі. Випікати цей хліб я буду 20 хвилин, режим конвекція, температура 250, дуже добре розігріта духовка. Туди я ще додала на дно духовки, кинула 2 шматочки льда, ви можете просто поставити 50-70 мл води на дно духовки, щоб була вологість. Він дуже класно спікся за 20 хвилин, швиденько, раз, два, три, але пам'ятайте, ставимо хліб завжди в дуже класно розігріту духовку. Розігрівалась вона в мене 20 хвилин, духовка.
Все, охолоджуємо хліб завжди обов'язково на рішітці. Ще я вам розріжу хліб зараз, покажу, в чому різниця ставити на холодному деко, як я поставила. І якби я заготовку кинула в гарячу духовку на гарячий або деко, або взагалі на камні випікають подовий хліб. Подовий – це значить ось такий. Є подовий, формовий. Формовий в формах, подовий – ось такий варіант хліба. Подивіться на ці пори. Від гарячого повітря утворюються ось такі пори в хлібі. І так як я поставила з холодним деко заготовку хлібну, у мене ці пори знизу не утворилися, а тільки зверху. Щоб ви знали, якби я закинула цю заготовку на гаряче деко, то пори були по всьому хлібі. Дуже багато нюансів випічки хліба. Ось такий має вигляд цей хліб. І як завжди, смачного!